Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі першого подільського програма «З перших уст». 27 січня все прогресивне людство вшановуватиме жертв Голокосту. Як Міжнародний день пам'яті відзначатиме громадськість Хмельниччини? Та чому важливо пам'ятати ці трагічні сторінки історії? Про це говоримо далі із нашою гостею. До розмови запросила Галину Скрипник. Це менеджер із зв'язків з громадськістю Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». Рада вас вітати, пані Галино, у нашій студії. Доброго дня. Отож, розкажіть, будь ласка, як будете відзначати цей день на Хмельниччині? Це набатна дата. Кожного року ми цього дня збираємося і йдемо на меморіал пам'яті жертв Голокосту. Відвідуємо ми цього дня і інші братські могили, які є в нашому місті. Але в цьому році ми будемо вшановувати цю дату трошечки по-іншому. Щойно встановлена меморіальна дошка в місті Хмельницькому, де колись було Проскурівське єврейське гетто по вулиці Вайсера, 15. От цього року ми будемо урочисто відкривати цю дошку. Треба сказати, що наш фонд «Хесед Бешт» працює в 4 областях. Це в Хмельницькій області, в Рівненській, в Тернопільській і у Волинській. У нас є ще 2 представництва – в Кам'янці-Подільському і в Шепетівці. І в кожному з цих представництв відбудуться мітинги реквіями біля пам'ятних місць. Біля пам'ятників, меморіалів, біля пам'ятних дошок. Треба сказати, що в цьому році в умовах карантину вони будуть не такі велелюдні, як завжди, але ця дата обов'язково буде вшанована. Пані Галино, час все більше віддаляє від нас події Другої світової війни. Наскільки вам вдається зберегти пам'ять про Голокост? Голокост – це біда вселенського масштабу. Його уроки ми маємо не тільки вивчити, а й добре засвоїти, щоб подібне не повторювалося в майбутньому ніколи з жодним іншим народом. Працівники, менеджери фонду «Хесед Бешт» проводять просто титанічну роботу по збереженню пам'яті про цю найтрагічнішу сторінку історії єврейського народу. Особлива наша турбота – це робота з молоддю, тому що молодь має підхопити нашу естафету, передати її наступним поколінням, розповісти про наш біль, розповісти про цю страшну біду і на помилках Голокосту навчати, як людство не повинно себе поводити. Кожного року ми розробляємо графік проведення уроків Голокосту. Цей графік ми розробляємо разом з управлінням освіти Хмельницької міської ради. І проводимо уроки Голокосту в школах, проводимо уроки Голокосту в вузах, в інших навчальних закладах, проводимо їх і в бібліотеках. У нас є пересувна виставка «Голокост і пам'ять», і ми розповідаємо молодим, що це були за трагічні часи, як сталося так, що людина пішла на людину, як сталося так, що знищена практично третина нації, і як не допустити повторення таких трагедій у майбутньому. Ми проводимо дуже часто екскурсії для молодих людей, веземо їх на братські могили, разом влаштовуємо там прибирання, впорядкування цих могил, розповідаємо, що за люди там поховані, і запрошуємо молодь, звичайно, на мітинги, запрошуємо на лекції, на дискусії, разом переглядаємо фільми. Робота просто величезна. Разом з тим виступаємо в засобах масової інформації і видаємо ще багато літератури, спогадів,
брошур. Ну, робота дає свої плоди, я вам хочу сказати. Тому що коли ми проводимо уже уроки Голокосту в школах, то ми бачимо, що діти підготовлені. І от навіть якогось року ми проводили такий урок для маленьких дітей в Ярмолинецькій школі, і ми були здивовані, приємно здивовані, скільки діти знають про цю трагедію. Діти проявляють інтерес, так? Так, до історії? Проявляють, проявляють. Ми можемо там думати, що от наші діти, там, їх нічого не цікавить, тільки комп'ютерні ігри і так далі. Але коли їм пощастило з педагогом, коли педагогу вдається достукатися до цих маленьких сердечок, то є відгук. Ми бачимо, наскільки, значить, діти цікавляться цією історією. Ну і ще, мабуть, живі, де в кого прабабусі, які можуть розповісти про цю історію, розумієте? Тому, ну, так, відгук є. Пані Галино, які втрати поніс єврейський народ за часи Голокосту? Голокост – це найжахливіша з усіх трагічних сторінок єврейського народу. Їх було чимало. Були погроми, були війни, але Голокост – це найжахливіша сторінка. Чому? Та тому, що тоді нависла загроза повного знищення над цілим народом. І це була не просто загроза, винищення велося повним ходом. Євреїв спалювали в печах крематоріїв, їх масово розстрілювали, їх забивали в шахти і підземелля і прирікали там на мученицьку смерть. Ну і ви знаєте, скільки гетто було, скільки було концтаборів. І їх там практично не годували, і при тому ще змушували каторжно трудитися. Знищено було третину нації, як я вже сказала, це десь приблизно 6 мільйонів євреїв. В Україні було знищено 2 мільйони євреїв, в нашій області 153 тисячі. І ту втрату ми відчуваємо понині. Зник унікальний, самобутній світ єврейських містечок, так званих штетлів. Знищений ідиш, єврейська мова, жива мова вулиці, ремісників, торгівлі. Знищений, ну, взагалі, цей унікальний лінгвістичний, духовний, соціально-культурний континент. Це величезна втрата. Серед євреїв було дуже багато талановитих людей, дуже багато геніїв. Світ би зараз виглядів, ну, мав би зовсім інший вигляд, якби оці люди залишилися в живих, дали потомство, зробили свій вагомий внесок в розвиток цивілізації. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, факти про те, яким був Голокост саме на Поділлі. Треба сказати, що фашисти, як тільки вони окупували нашу землю, як тільки вони прийшли сюди, вони зразу з перших днів почали встановлювати свій порядок. Всіх євреїв було зігнано в кілька гетто. От, наприклад, у нас в Проскурові існувало гетто, в яке зігнали всіх євреїв Проскурова і навколишніх сіл, навколишніх містечок. В тих селах не залишилося жодного шивця, жодного кравця, жодного шорника, не було кому пошити упряж, ну, і жодного коваля не залишилося. І селяни навіть приходили сюди, в Проскурів, до коменданта гетто, щоб він відпустив цих спеціалістів, бо без них в селі дуже важко виживалося. Але на їхню прохання, на їхнє прохання комендант не відгукнувся. В Проскурові гетто було в районі теперішнього продовольчого ринку. Там були єврейські квартали, їх огородили колючим дротом, поставили ворота, поставили вишку і влаштували, значить, там гетто. Умови були абсолютно нелюдські. Люди практично завжди були під прицілом автоматів.
І відомий такий факт, що кожного ранку відчинялися ворота всього лиш на одну годиночку, щоб люди могли вийти і набрати собі води з річки. І от задовго до того, як ці ворота відчинялися, люди вже юрмилися з своїми посудинами, бо треба було за годинку повернутися назад, а людей було 3000, це були не жарти. І от можете собі уявити цю картину, коли їх випускали. Це були жінки, діти, старики, каліки. Вони йшли до тої річки, набирали воду і мусили бігти назад, щоб встигнути, бо через годину вже ворота зачинялися. І хто вже не встигав, того з вишки прицільно розстрілювали. От такі жахливі факти. Ну, це в Проскурові, але ж гетто було і в Кам'янці-Подільському. І там взагалі була жахлива трагедія, яку через кілька років було названо Кам'янецька різанина. Ви знаєте, що в Кам'янці були не тільки місцеві євреї, а й євреї, депортовані з Угорщини. Чому вони опинилися в Кам'янці-Подільському? Треба сказати, що наприкінці 30-х років минулого століття в Європі був дуже страшний антисемітизм. І люди, наприклад, євреї з Польщі, з Чехії, з Австрії, з Німеччини, вони перебиралися в більш благополучну Угорщину. Але коли в Угорщині до влади прийшли антисеміти, тоді євреїв уже депортували, значить, в Україну на окуповані території. І от таким чином величезна кількість людей опинилася в Кам'янці-Подільському. Їх, ну, звичайно, що не було де розмістити, і їм, для них от придумали таку солодку побрехеньку, що ми вас відправимо в якесь інше місце, там, де є звільнені якісь там будинки, і ви там будете жити, бо тут вам немає де жити, і тут ми не можемо вас прогодувати. І от довгими маршовими колонами цих людей вишикували і повели за місто. А насправді пунктом призначення для них були уже вириті там ями, і люди йшли з надією на краще життя, а фактично на розстріл. У них відібрали все цінне. Поліція на місці, уже за містом, створила такий тісний коридор. Кожен з приречених мав пройти тим коридором, лягти в яму і, значить, чекати пострілу в голову. Багато тоді було поховано живими. Ну, це просто жахлива трагедія, це просто неможливо уявити собі, які ріки крові тоді пролито. І ще про одне гетто я би хотіла, ну, кількома словами розказати. Це Ярмолинецьке гетто. Тоді були, в Ярмолинцях проживало дуже багато євреїв. Значить, на кількох гектарах було створено гетто в Ярмолинцях. Туди зігнали ще й євреїв з Городка, Сатанова, Дунаєвецького району, навіть з Хмельницького району. Я не знаю, як він тоді, Проскурівський називався. І, значить, людей там утримували просто в немилосердних, нелюдських умовах. Вони працювали тяжко і каторжно. Чоловіки працювали на будівництві гідроелектростанції і на каменоломнях. Жінки працювали під палючим сонцем на сільськогосподарських роботах. Їх практично не годували. Вони масово гинули від хвороб, від немилосердних умов утримання, від голоду, від спраги, але ніхто на це не зважав. Потім їх замкнули у казармі. Казарма є на станції Ярмолинці. Вона існує до цих пір, і до сих пір оця чорна енергетика не дає використовувати це приміщення в якихось інших цілях.
розумієте? А тоді людей зігнали в цю казарму, закрили їх там, не годували 3 дні і на 4-й день почали розстрілювати. Але люди не здалися просто так і дали свій останній бій. Ще хочу розповісти про те, як у Сатанові готували людей до відправки в Ярмолинецьке гетто. Їх там зачинили в старовинну синагогу. І ну, так само не давали ні води, ні їжі, і люди просто були зачинені в тій синагозі, а вона була як фортеця, там неможливо було ні виламати двері, ні вікна, щоб вийти звідти. І от можна собі уявити, як людям нестерпно було усвідомлювати, що вони змушені справляти природні потреби в молитовному залі, в такому святому для кожного єврея місті. Це було просто жахливо. А потім цих людей частину замурували в одному з підземель городка, і тривалий час ніхто не наважувався зробити там ці розкопки. І тільки торік, чи позаторік, по-моєму, торік, група ентузіастів зробила там розкопки. Вони знайшли там, звичайно, кісток багато, і одяг, взуття навіть крихітного розміру. Ну, тобто не шкодували нікого, навіть малесеньких, абсолютно ні в чому не повинних немовлят. А ще був такий випадок, коли в городку на площі зібрали євреїв для відправки в Ярмолинецьке гетто. І от люди вже знали, що їх ведуть на вірну смерть. Вони страшно голосили, лементували, плакали. Ну, всім же хочеться жити, правда? І от до них звернувся місцевий рабин. Він сказав їм приблизно такі слова. «Люди, схаменіться. Що нам судив Всевишній, те воно і станеться. Якщо нам судилося померти, ми помремо. Якщо нам судилося жити, ми будемо жити. Але давайте не будемо плакати, не будемо тішити наших катів нашими сльозами і гордо приймемо смерть з високо піднятими головами». І люди, колона в повній тиші відправилася на Ярмолинці. Пані Галино, чи на сьогоднішній день вдалося всі місця масового захоронення ідентифікувати на Хмельниччині? Ну так, вони ідентифіковані і на кожному місці масового розстрілу. Є пам'ятник, їх у нашій області десь близько 120. Звичайно, ще є 2 меморіали у нас в Хмельницькому і в Кам'янці-Подільському. Звичайно, що окремі пам'ятники з часом ветшають, руйнуються, вони потребують реконструкції. І це велика проблема, і наш керівник, директор Хмельницького благодійного фонду Хесед-Бешт Ігор Олександрович Ратушний постійно шукає спонсорів для того, щоб ці пам'ятники не знищилися, не пропали, тому що коли є пам'ятник, то і жива пам'ять. І от зовсім недавно, у 18-му і в 19-му роках, уже от рік-два назад, ми відкрили, завдяки американському фонду Цаля Каплуна, ми відкрили 2 пам'ятники в Ізяславському районі. Вони нам пообіцяли, що ця робота буде тривати і далі. Ну, я хочу вам сказати, що в цих місцях завжди жива пам'ять про страшну трагедію єврейського народу. Там відбуваються мітинги, там навіть місцеві територіальні громади підтримують порядок. Отак от ми не так давно, восени і влітку минулого року, ми, значить, побували в Білогірському районі, поблизу Білогір'я.
там в лісі є пам'ятник, він завжди обкошений, він завжди в порядку, і в якісь пам'ятні визначні дати там проводяться мітинги реквіями, навіть і без нашої участі. Люди бережуть цю пам'ять, бо це їхні колишні сусіди. Відомо дуже багато випадків про те, що євреїв переховували в себе небайдужі люди, небайдужі сусіди. Скільки таких праведників є в Україні? Зокрема, скільки таких праведників є у нас на Хмельниччині? В нас на Хмельниччині десь було близько 80 чоловік праведників народів світу і праведників України. Це люди... Ну, якогось високого благородства, особливого милосердя. Це люди надзвичайної мужності. Ну, ви собі тільки уявіть, якщо німці довідувалися про те, що ця сім'я переховує євреїв, і такі ж випадки були, вони знищували всю сім'ю, вони знищували сусідів, 5 хат справа, 5 хат зліва, бо ну, передбачалося, що ці люди мали би знати про те, що там переховуються євреї, розумієте? Тому зважитися на таке, ну, це високий подвиг. Це, з одного боку, це звичайний людський вчинок, милосердя, да? А з другого боку, це подвиг, тому що ну, людей наражали на величезну небезпеку. І все ж у нашій області було близько 80 таких чоловік, які от зважилися на таке. І ми звернулися минулого року до територіальних громад. Звичайно, тих людей вже немає в живих. Але ж пам'ять про це живе, і ми звернулися з проханням Хеседбешт, звернувся з проханням, щоб цих людей було якось вшановано. Щоб назвати там, наприклад, в селі вулицю на честь праведника такого-то, щоб зробити, наприклад, там десь на подвір'ї пам'ятну табличку, ну, провулок, площу, ну, варіантів багато. І ми дуже сподіваємося, що територіальні громади відгукнуться на наше прохання. А в Ізраїлі, як ви знаєте, існує алея праведників. І там на честь кожного праведника народів світу посаджене оливкове дерево. І там цілий гай цих оливкових дерев. І стоять встановлені таблички, на честь кого висаджене те чи інше там дерево. Є прізвище, є, значить, описано його подвиг. Ну, і ми хочемо теж в Хмельницькому у нас створити алею праведників. Ми виступили з ініціативою перед міською радою, щоб нам виділили ділянку землі, ну, десь, можливо, в парку, і ми би теж висадили, значить, якісь гарні дерева на честь оцих людей високого благородства. Згадайте, будь ласка, в нашому ефірі якісь от визначні історії саме порятунку людей, раз ми вже про праведників народів світу, зокрема наших праведників місцевих, згадали. Угу. Я хочу згадати таку історію. Значить, у нас є центр, общинний центр Тхія, можливо, ви знаєте. Там у нас знаходиться музей пам'яті жертв Голокосту. Так от, колись це був звичайний будинок, в якому проживала єврейсько-польська сім'я. І в тому, значить, будинку підростало троє донечок, мама на той час їхня померла, залишився батько, батько – поляк. Ну, але цих діток забрали у гетто. І ці дітки там, значить, перебували в таких нелюдських умовах, а це ж зовсім дрібні діти. І от батько, якось він там домовився, коли вже в гетто почалась епідемія тифу, він цих трьох дівчаток повантажив на тачку і вивіз звідти, з гетто, як хворих на тиф. І заховав їх в такому зруйнованому будинку, там підвал залишився. І оці троє діток, там, уявіть собі, їм ще й 10 років не було, там, це три сестрички, да? 38-го, 34-го і 36-го років народження. І от вони перебували там в тому підвалі
А це не в тому будинку, де, значить, їхній будинок був, а в якомусь іншому. Бо їхній будинок зайняв, там, де зараз наш центр Тхія, зайняв німець. І от коли той німець, він був водій машини, яка санітарна машина. І от коли він десь їздив забирати поранених, то батько забирав цих дівчаток в свій дім, щоб вони там погрілися. Ну, це теж було з ризиком для життя. І зараз ці сестри, двоє з них, живі. І вони розповідають оцю таку зворушливу історію. Я вам можу розповісти ще одну історію порятунку єврейського немовляти, дівчинки. Зараз ця жінка теж жива, і оце вона нам розповіла цю історію, яка трапилася з нею. Хоча вона до 58 років не знала, що вона прийомна дитина в сім'ї українців, а сама вона насправді єврейка. Трапилося це так. Значить, ця, в Новій Ушиці до війни проживало багато євреїв. І проживала там і родина медиків битинських. Він був лікар Давид, його дружина Євгенія була медсестра. В них було троє діток, два хлопчики і дівчинка. І от коли йшла колона на розстріл, і ця Євгенія Битинська тримала оцю дівчинку на руках, вона знала, що вона вже не повернеться, хоча їм пообіцяли, що їх ведуть в Палестину. Розумієте? Вона знала, що вона вже живою не повернеться. І от вона якось абсолютно непомітно підклала це дитятко в сповиточку під польський цвинтар. Сама пішла з двома хлопчиками на розстріл, а цю дівчинку знайшли селяни і занесли бездітній родині вчителів. І я вам скажу, що з їхнього боку це теж був подвиг прийняти єврейське дитя. Тому що, ну, могли ж видати сусіди, правда? У них дітей не було, а тут раптом з'явилася, значить, дитинка 8 чи 9 місяців. Вони страшно побоювалися, і коли хтось заходив в кімнату, то мама, уже названа мама, клала цю дівчинку отак от обличчям до плеча, щоб не було видно, що то єврейське дитя там. І не було нічого би видно, бо, ну, чим вона відрізнялася від інших діток. Але так вони боялися, так вони переживали. І от вони там не просто виростили цю дівчинку, вони її злеліяли, викохали. Вивчили, вона стала вчителькою математики. І нічого вона про це не знала. Бачите, люди навколо знали, а вона не знала. От наскільки були тактовні люди, так от, ну, не хотіли втручатися в цю справу, не хотіли робити їй там якусь душевну рану. Вони ж не знали, як це вона сприйме. І от ця жінка 42 роки працювала вчителькою математики в місцевій школі. Достойна людина, Галина Васильівна Вдовіна. Вона живе в Новій Ушиці. А вже, ну, коли її батьки померли, тим батькам було посмертно присвоєно звання праведників народів світу. От. І вже онучка Галини Васильівни Вдовіної поїхала в Київ. Вікторія, внучка, і отримала, значить, свідоцтво про те, що вони стали праведниками. Вона почала шукати сім'ю своїх батьків. І навіть з'ясувалося, що батько, а він був військовим лікарем, і він був на фронті. І він після війни, він приїжджав, хотів забрати дівчинку, але він побачив, в якому вона добрі, з якою ласкою вона зростає. І він, ну, вже не захотів її сиротити другий раз, розумієте, не хотів таку от трагедію дитині зробити, тим більше, що сам він вже нічого їй не міг запропонувати. Ну що він, дружина на той час вже була вбита, сім'ї в нього не було, жити не було де, і він вже так от, як то кажуть,
залишив цю дитинку, бачив, що вона зростає в щасті. То Галина Васильівна, звичайно, що коли вже довідалася в 58 років про цю історію, почала шукати батька. Його вона не знайшла вже в живих, але знайшла його сім'ю. Він вже був, він помер. Після війни він одружився вдруге, і от вони зараз родичаються і, значить, знаються. От так от вона в 58 років узнала, що в неї є ще одна біографія. От, і життя, так сказати, підкинуло такий сюрприз, що вона до цього часу, значить, має ще одну сім'ю. Ну і хеседівську сім'ю вона теж має, тому що, ви знаєте, хесед дуже багато робить для своїх підопічних, і хесед дуже багато може, і вона вже визнана, ця жінка, ну, як жертва нацизму, так? І ми їй багато допомагаємо. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, чи багато таких очевидців тих жахливих подій ще є на Хмельниччині? На жаль, вони відходять у вічність, їх залишилося уже зовсім небагато. В нашій області є 16 в'язнів гетто, з них 4 у Хмельницькому. Зовсім недавно відійшов Борис Ісакович Шлаїн. Це людина легендарна, це лікар, який багато років пропрацював лікарем. Він підлітком був в'язнем гетто. Ну, це люди похилого віку, звичайно, що їм уже важко. Ми то запрошуємо їх на мітинги, але вже, ну, їм дуже важко, тому що це вже роки. Але про кожного ви пам'ятаєте? Ми пам'ятаємо, ми фіксуємо їхні спогади, у нас є відповідні рубрики, і спогад кожної такої от людини, легенди, ми фіксуємо і зберігаємо у себе для нащадків. Ми віримо, що це колись знадобиться. Ці всі історії ми зберігаємо у нашому музеї пам'яті жертв Голокосту. До речі, він єдиний в Західній Україні. Ми побували разом із нашою знімальною групою і в музеї. І, звісно, ще представимо вашій увазі пересувну виставку. Будь ласка, переглядайте. Голокост на Хмельниччині мав жахливі наслідки. 153 тисячі мирних єврейських жителів безжально знищили. Щоб зберегти пам'ять про ті трагічні події та вшанувати загиблих, Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт» організував пересувну виставку та створив експозицію в музеї пам'яті жертв Голокосту. Розповідаючи сьогодні про Голокост, ми вирішили в 2000 році зробити пересувну виставку, яка працює кожен рік, але ж вона об'їжджає всі міста, які є в Хмельницькій області. Особливу увагу приділяють інформаційно-просвітницькій роботі на цю тему в освітніх закладах Хмельниччини. Пам'ятки поховання є в нас в 123 містечках Хмельницької області, і тому ці школи, які опікуються цими пам'ятками, вони би хотіли би знати, яким чином і як відбувався Холокост на їхній території. Ви знаєте, що 3 години Холокосту є в наших загальноосвітніх школах, і тому вчителі історії, ми їм розказуємо, даємо матеріали для того, щоб вони розуміли, яким чином і як преподавати. Організатори виставки зазначають, найбільш достовірна інформація про Голокост зберігається у книгах, які написані на основі розповідей очевидців. До цієї виставки ми ще зробили театр по сторінках Анни Франк, і це теж є в нас таким, впечатляє дітей, тому ми практично півдня проводимо в учбовому закладі, в якому ми знаходимося, де діти дивляться, одні дивляться театр, другі дивляться виставку, потім вони міняються, таким чином 200-300 чоловік розуміють, і ми їм розказуємо про Холокост. До цієї виставки ми кожен рік пишемо твір, але в цьому році ми його не писали, тому що є в нас сьогодні, ну, другі умови навчання, і тому ми пишемо твір про Холокост, пишемо «Мала академія». На теренах області у 23 пам'ятних могилах спочивають від 300 до 2 тисяч людей, яких вбила безжальна фашистська машина. Найбільші поховання євреїв знаходяться у Кам'янці-Подільському. Там були поховані ще люди, які були пригнані з Європи,
І тому сьогодні дуже багато іностранців приїжджає в Кам'янець-Подільський для того, щоб поклонитися пам'яті тим людей, які там поховані. Це мешканці Хмельницької області, які проживали, які мирні були. Організатори кажуть, пересувна виставка – це своєрідний інструмент, який допомагає берегти в пам'яті той трагічний період нашої історії та вшановувати загиблих людей. А ще виховувати толерантність та любов один до одного у молодого покоління. Цього року запис виставки можна переглянути онлайн. До речі, у місті функціонує і музей пам'яті жертв Голокосту. Єдиний такий у всій Західній Україні. Виставка, присвячена подіям Голокосту, має кілька експозиційних частин. «Голокост і пам'ять. Праведники народів світу. Єврейський опір та воїни дому Іакова». Пані Галино, наскільки євреї, котрі живуть за межами України, цікавляться історичними пам'ятними місцями на Хмельниччині? Звичайно, що цікавляться і дуже цікавляться. І ще до карантину у нас кожного року безліч таких делегацій зарубіжних, котрі приїздять, ми їх приводимо на меморіал, заводимо в музей, вони фотографуються, вони моляться і їдуть далі, але не в пошуках розваг, а в пошуках таких самих пам'ятних місць в Україні. Ми дуже багато робимо, але чимало роботи ще попереду. Ми хочемо, щоб кожен фрагмент тієї біди, тієї вселенської катастрофи не залишився в тіні великої історії, а служив нагадуванням про ті жахливі часи, попередженням про ті небезпеки, які таять у собі ненависть, расизм, фанатизм. Дякую вам, пані Галино, за те, що завітали до нас у студію. Нагадую, шановні глядачі, що у сьогоднішній програмі «З перших уст» була присутня Галина Скрипник. Це менеджер із зв'язків з громадськістю Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». На цьому ми завершуємо програму. Залишайтеся при міцному здоров'ї. Побачимось.